справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас на телеканалі ТВ4 «Прогноз погоди». Світлом, яке в своїх будинках запалюють янголи. Так слов'яни називали зірки. 16 липня наші предки спостерігали, чи з'явиться на вечірньому небі скупчення зірок у созір'ї Тельця. Особливо за цим стежили мисливці, адже це віщувало їм удачу. А ще у дохристиянські часи цього дня вшановували Перуна – бога грому і блискавок. А от чи чекати грози у Тернополі та області? Область. Хмарна погода з проясненнями. Місцями короткочасні дощі. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-12 градусів. Тепла в день 19-24 градуси тепла. Місто. Хмарна погода з проясненнями. Місцями короткочасні дощі. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла. В день 20-22 градуси тепла. Ще одна назва 16 липня – День маків, бо в цей час вже можна було збирати мак. Також цього дня наші предки не особливо починали якісь справи, тому що вірили цей день не надто щасливий. Натомість вони ходили в ліс збирати суниці, які до цього часу вже якраз добре дозріли. Я ж бажаю, щоб у вашому житті збувалися лише щасливі прикмети. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.